Сьогодні з 9 ранку у Чернігові перекрили вулицю Жабинського. Там збираються класти верхній шар асфальту. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц. За його словами, сума оголошеного тендеру на проведення цих робіт – близько 13 мільйонів гривень. Точна вартість буде відома після закінчення ремонту. Олександра Денисенко далі. Дев'ята ранку у Чернігові перекрили вулицю Жабинського, готуються до ремонту дороги. Водій Ярослав Дорошенко каже, об'їжджати незручно, та заради ремонту готовий потерпіти. Не, ну это, конечно, хорошо очень даже. Уже сколько лет не делали, и сейчас это замечательно. Надо же идти на какие-то жертвы. Зараз на вулицю Жабинського патрульні поліцейські пропускають спецтранспорт та машини місцевих жителів, поки не почали класти асфальт. Федору Сидоренку проїхати цією вулицею не дозволили. Конечно, не нужно. Вот мне нужно водоканал, а теперь не знаю, как с той стороны объезжать. Что ремонтуют, это хорошо, потому что дорога была в плохом состоянии, да. Это хорошо, но что не сделали объезда или как-то да, не предусмотрели это, конечно, неправильно. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослава Куца, на вулиці Жабинського від проспекту Перемоги до вулиці Старобілоуської вкладатимуть верхній шар асфальту. Робитиме це шляхобудівельне управління номер 14. Від Жабинського до повороту на водоканал це вона попала в капітальний ремонт. Ми там робили водовідведення і затягують верхнім шаром асфальту. А від водоканалу до Старобілоуської цю частину дороги робимо поточним ремонтом в цьому році, середній ремонт. Ярослав Куц каже, вартість оголошеного тендеру на проведення цих робіт – близько 13 мільйонів гривень. Точна сума буде відома після закінчення ремонту. Нагадаємо, роботи на вулиці Жабинського розпочали у вересні минулого року. Вулиця Жабинського буде перекрита для машин до 7 вечора 10 квітня. Олександра Денисенко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.